Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Впродовж 5 днів близько 100 військовозобов'язаних готуватимуть до захисту держави. У перший день учасники навчань пройшли 3 етапи – організація мобільного блокпоста, відпрацювання дій солдата під час пересування на полі бою різними способами та пошук диверсійно-розвідувальних груп противника, їх виявлення і знищення. Також військовозобов'язаних навчали рукопашного бою. Це мобільний блокпост. Учасники навчання затримують машину зі зброєю. Зараз відбуваються навчальні збори з військовозобов'язаними, які приписані до стрілецької роти одного із батальйонів, які дислокуються на території Тернопільської області. Учасники навчання ведуть бій з диверсійною групою противника. Їх поділили на 2 команди. І насамперед, це кожному мужчині обов'язок захищати свою державу, свою сім'ю, родину. І тут у нас ніколи не було з сином таких розголосів, тим більше, що він тільки прийшов, скільки, півроку з війська, сам пішов, прийшов щасливо, слава Богу. Ви знаєте, і горжуся тим, що він, ну, як свій обов'язок, який перед державою, можна сказати, продовжує виконувати, тому що навички, які сьогодні тут надаються, і які ми почерпаємо, це, звичайно, що навіть ми не ті, які дають у військах спеціалізованих. Це є наше сімейне, скажімо так, наш і мій прадід служив в армії, мій дідусь служив, мій батько, і я пішов служити, і мама з розумінням, звісно, що поставилась до цього. Військовозобов'язані також відпрацьовують тактику пересування під час ведення бою. Ми стараємося приблизити умови занять зборів до максимально бойових, от так як в нас виходить. Ми це хочемо досягнути. Зараз учасники навчання відпрацьовують елементи рукопашного бою. По кожному етапу інструктора наші досить доступно пояснюють кожен аспект ведення бою. Я вважаю, в разі загрози ми би могли дати нормальну відсіч ворогу. Вся, скажімо так, робота може бути актуальна, оскільки ведеться опозиційна війна в окопах. Можуть як в окопи зайти противник, так і, скажімо так, наші війська можуть зайти в окоп. Всяке може бути, закінчиться набої, утикання, патрона немає, пострілу. Такі навички, вони не будуть зайвими аж ніякий раз. Робота зі зброєю. Відхід від дула, від ствола. Елементи можуть бути взяти в полон, щоб руки подали, відвели в сторону, атакували противника і залишились в боєздатному стані. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. У Тернопіль знову привезли рушник, на якому мають вишити орнаменти з 24 областей України і Криму, а також з 25 країн, у яких проживає діаспора. Рушник довжиною 12,5 метрів з домотканого полотна. Уже є орнаменти з Тернопільської, Івано-Франківської, Черкаської областей, а також з Німеччини, Канади та Польщі. Це Віра Носенко з Черкащини. Вишивала орнамент на рушник «Єднання» впродовж 3 тижнів. Приїхала до Тернополя, щоб передати естафету Полтавщині. Починала вишивати я рано,
десь 4 ранку якраз сонце встає, і я проти сонця якраз в ранішній час намагалася вишивати, тому що там без канви, а просто по ниточці, по полотну, полотно домоткане, і воно має 12,5 метрів довжини, і оце все повинні заповнити. Там полосочки, відповідні кількість відмежована кожній області, кожній діаспорі, ну і тепер будуть уже решта інші області також вишивати, долучати до цієї справи. Організатор акції «Україна нас єднає» Євген Філь розповідає, орнаменти підбирали для кожної області індивідуально. На даний час вже вишито узор, який більш поширений в Канаді, в Польщі, в Німеччині. Цікаво, що ми німецький узор взяли з сорочки Ярослава Стецька. З другої сторони вже вишито Тернопільська область, Івано-Франківська, і сьогодні Віра Носенко вишила Черкащину. І цей рушник поїде вже на Полтавщину, де буде вишиватися. Ми плануємо, що через деякий час ми весь рушник вишиємо, і буде дуже прекрасний рушник, це буде 25 областей з Кримом включно, і також 25 держав, де компактно проживає українська діаспора. Євген Філь сподівається, що завершать вишивати рушник через 2 роки. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні у Тернополі попрощались із загиблим поліцейським Андрієм Стойком, який був учасником АТО і загинув на Київщині під час виконання службових обов'язків. Зазначу, у селі Петропавлівська Борщагівка він у складі наряду патрульних намагався затримати водія скутера, який порушив правила дорожнього руху і тікав від правоохоронців. Під час переслідування правопорушника водій поліцейського автомобіля не впорався із керуванням та виїхав у кювет. Андрій Стойко загинув під час ДТП. Сьогодні у Тернополі день жалоби. До 7 серпня в області триватиме тиждень грудного вигодовування. Про усі переваги такого годування малюків нашій знімальній групі розповіли в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», де щороку народжується понад 2,5 тисячі дітей, а сам лікувальний заклад ще у 2008 році отримав статус «Лікарня доброзичлива до дитини». 85% жінок, які народжують в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», годують своїх малюків виключно грудним молоком. І саме в цьому лікувальному закладі їх вперше навчають, як правильно прикладати дитину до грудей та регулювати цей процес. Наталя Люта з Тернополя 2 дні тому народила донечку. На пологах її підтримував чоловік. З першого ж дня почала годувати дитину природним материнським молоком. Дуже задоволена, що є молочко, бо все-таки це мамине молочко, все там є мінерали, всі вітаміни. Я думаю, що це не замінить будь-яке догодовування чи якесь інше годування. Тому плануємо до піврочку тільки молочком годувати, а потім вже будемо щось додавати в раціон дитини. Молода мама Ганна Хом'як зі Збаража каже, годувати материнським молоком не тільки корисно, а й вигідно. Я годую так молоком. Спочатку даю одну грудь, потім другу. Він в мене дуже активно смокче, так. І дуже довольна, що я годую груддю, дуже хотіла, щоб було молоко, дуже переживала, щоб воно було, і дуже добре, що є, вони мені підказували, як годувати правильно, вчили. Це дуже важливо, тому що імунітет дитинки дуже, і до 6 місяців в дитини імунітет, і дитина захищена, там багато вітамінів. І з молоком, мені здається, набагато легше, ніж на сумішах. Не треба гріти весь час, так? Весь час молочко є тепле, дитинка заплакала, дала і все. Світлана Васьковець показує муляж молочної залози. З його допомогою навчає жінок, як правильно годувати дітей природним молоком. Ми пояснюємо кожній мамі, як правильно прикладати, щоб це годування було не болюче, щоб мама отримувала задоволення, а дитинка, щоб отримувала все необхідне, що є в грудному молочці. Тому що грудне молоко – це основа з основ. То саме через грудне молочко передаються вітаміни, мікроелементи, необхідні лізоцими, антитіла, які захищають дитинку від інфекції. Крім того, йде активне заселення флорою, шлунку, кишечника, і тоді дитинці краще засвоювати це грудне молочко. Грудне вигодовування є профілактикою різних інфекційних та онкологічних захворювань, каже Володимир Волошин, завідувач відділення обласного перинатального центру. Чесно кажучи, всі жінки готові, тому що це дешево, просто і надійно.
Так що там якісь, якщо є якісь певні моменти, тому що різні захворювання бувають, при яких протипоказано є годувати грудьми, то ми обговорюємо це все і рішаємо з фахівцями по тій чи іншій нозології. Але, як правило, з часом всі жінки кормлять грудь. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини. Протягом тижня грудного вигодовування у Тернополі відбудуться безкоштовні тренінги, навчання та консультації для жінок. Зокрема, 5 серпня в холі торгово-розважального центру «Подоляни» пройде свято «Грудне вигодовування. Основа життя». Це всі новини на цю пору. Більше дивіться о 19-й годині.